Капітальний ремонт перехрестя Преображенської та Пантелеймонівської продовжується. Після двохмісячної перерви комунальники повернулися до роботи на цій ділянці та почали вкладати трамвайні рейки. Зазначу, що до початку війни в Україні на розі цих вулиць встигли повністю замінити комунікації. Зараз проходять роботи з монтажу рейко-шпальної решітки, самих рейок та рейкових пересічень. Вони виставляються на відповідні відмітки. Наступним етапом буде заливання бетону всього перехрестя. Після цього буде змонтовано ще основа відповідно дорожнього покриття, та фінішним етапом перехрестя буде асфальтування самого проїжджої частини. Чиновник також повідомив, що ремонт продовжено до 15 червня. Після повної реконструкції перехрестя знову ходитимуть трамваї номер 5 та 28, а також, можливо, запустять маршрут північ-південь.